Привіт усім петбатькам! Ви на каналі Петхаус, і сьогодні ми до вас із дуже актуальними порадами для прогулянок зі звірятами у темний час доби. Тож тапніть лайк і хочеш нашорошити вуха. Поїхали! Період, коли дні стають коротшими, а вечірні прогулянки з улюбленцями припадають на темний час, потрібно добре дбати про свою та безпеку хвостатика водночас. Серед загальних правил – це завжди тримати його поруч та обов'язково мати повідець. А якщо ж, наприклад, ви гуляєте у спеціальних місцях для вигулу собань і відпускаєте гавчика на цій території, маємо для вас кілька порад, аби не загубити один одного. Скористайтеся нашийником із підсвіткою. Для прогулянок у темний час доби це справжній must-have, адже яскраве світло на нашийнику тваринки дозволить контролювати її і завжди бути поряд. Обирайте амуніцію зі світловідбивними елементами. Це також не менш корисний спосіб, адже такі деталі можуть бути на нашийниках, шлейках, повідцях і також допоможуть тримати улюбленця в полі зору. Рекомендуємо мати світловідбивний елемент і на собі для особистої безпеки. І не забувайте про адресник. Краще, аби звіродитина завжди мали його на собі у будь-який час доби. А якщо раптом трапиться так, що вона загубиться чи втече, адресник дасть шанс повернути її додому. Гуляйте на освітлених територіях. Звісно, якщо є така можливість, уникайте зовсім темних ділянок і віддавайте перевагу місцям освітленим, зокрема ліхтарями. Все ж таки це забезпечить кращу видимість. Та в цей час виклик обожнюваним прогулянкам хвостатиків кидає не лише темрява, а й низька температура на вулиці. Тож пам'ятайте, що й про активні ігри з тваринкою, захист подушки лап у вигляді спеціального бальзаму на основі бджолиного воску, а також про зимовий одяг за потреби. Бережіть себе та своїх звірят, а ми ж бажаємо вам веселих і водночас безпечних прогулянок разом із домашніми хижаками. А щоб завжди бути в курсі всіх житті хитриків, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!